Христина Олійник – училиця тернопільської школи номер 14. Щоб долучитися до фотоакції «Шевченко в об'єктиві», дівчина робить селфі біля пам'ятника Кобзарю у центрі Тернополя. 9 березня 1814 року народився Тарас Шевченко. Цього року йому виповнюється 205 років цією річницею. Тому я вирішила долучитись до флешмобу, адже пам'ятати своїх героїв є завданням кожного народу. Кожен народ має свою видатну постать, яку пам'ятає і шанує. В українців це Шевченко. Я думаю, цей флешмоб, він має якось розбудити в свідомості кожного молодої людини, що він є українцем. Зроблену світлину Христина опубліковує на офіційній сторінці фотоакції «Шевченко в об'єктиві» у соцмережі Facebook. Також до акції долучився тернополянин Маріо Сколіо. Він навчається у тернопільській школі номер 16. Світлину зробив біля графіті «Тарас» на вулиці Руській, 47 у Тернополі. Ну це круто, взагалі флешмоби, які роблять щось для молоді, і яких молодь бере участь, це дуже круто. І ну, я позитивно ставлюсь до такого, тому що ну, чому б ні. Що я б хотів сказати про Шевченка, це те, що ну, його вірші, вони не такі, як всі інші. І їх хочеться читати, і вони читаються, бо багато віршів таких, що ну, ти їх читаєш, і ну, вони навіть не запам'ятовуються. Вірші Шевченка, їх навіть якщо вивчити не пам'ять, то вони вивчаються ну, буквально за ну, година часу, і байдуже, який вірш, його можна буде вивчити. Працівниця Тернопільської обласної бібліотеки для молоді Тетяна Кривокульська каже, таку фотоакцію у їхній читальні організовують вперше. На сьогодні світлини зробили більше 50 жителів області. За словами Тетяни, найбільше фото з Гусятинського та Теребовлянського районів. Флешмоб полягає в тому, щоб зробити фото або селфі на фоні пам'ятників, експозицій, музейних виставок та будь-яких інших виставок, які пов'язані з Тарасом Григорьовичем Шевченком. І опублікувати їх потрібно на спеціально створеній сторінці у мережі Facebook, яка діє зараз під назвою «Фотофлешмоб Шевченко в об'єктиві». І відповідно там зберігаються усі фотографії. Цей флешмоб почав діяти з 28 лютого, і він збір фотографій триватиме до 7 березня. Флешмоб закінчиться спільним прочитанням поезії Шевченка у всіх районних центрах Тернополя, які долучилися до цього фотофлешмобу о 12 годині 9 березня. Вік учасників не обмежений, каже Тетяна Кривокульська. В якому селі, місті чи країні зроблене фото – неважливо. На зображенні з учасником має бути портрет, книга Тараса Шевченка чи пам'ятник Кобзарю. З фотографій, надісланих на сторінку Шевченко в об'єктиві у соцмережі Facebook, працівники обласної бібліотеки для молоді зроблять колаж, каже Тетяна Кривокульська, і розмістять його у читальні. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини.